Як ви святкуєте Великдень? Паски готуємо. Хто готує паски? Мама. А розкажи, що вона робить? Посипки ділає, ізюм ложе, і ще хліб треба. А яйця фарбуєте? Так. Ти цим займаєшся, так? Так. А розкажи, що ти робиш? Я їх криваю і додаю в тісто. Як ви святкуєте Великдень? Добре. Паски печете? Так. Да. Хто пече паски? Мама пече паски. Ну, ми ще там готуємося до них. І там ще, ну, ще не зовсім приготувалися, але паски вже мама готує. А як вона їх готує? Ти вже підглянув? Ну, дуже солодкі. Ти вже скуштував паску? Ні, я ще не куштував. Треба, щоб вони дуже були солодкі, треба, щоб вони просиділи аж до вечора, а тоді вони будуть такі солодкі. А яйця фарбуєте на Великдень? Так. Хто цим займається в вашій сім'ї? Мама. А ти їй допомагаєш? Ну, поки ні, бо там треба трошечки складніше, а потім я вже їй, ну, трошечки допомагаю. А розкажи, що ти робиш? Ну, допомагаю місить борщ. Яйця, ну, вмію так їх збивати, вони так... Збивати так їх крутить, вони збиваються. А навіщо взагалі фарбувати яйця, як думаєш? Щоб потім на паску їх розбити і з'їсти. А ви освячуєте паски? Так. Ходите до церкви? Так. А як ти думаєш, що означає свято Великдень? Це означає, коли люди збираються до церкви, і на них дядя свячений бризкає свяченою водичкою, і вони потім приходять додому, сідають, ну, їсти, розбивають яєчко і їдять, і паски. А що в цей день сталося на Великдень? На Великдень народився Ісус. Як ви святкуєте Великдень? Ми будемо пекти паску, зустрічатися з друзями. Гратися, їсти паску. Як ти думаєш, навіщо освячувати паски? Щоб вона була свіжа. А ви фарбуєте яйця? Так. А як ви це робите? Ми печемо яєчка і фарбуємо їх. А навіщо фарбувати яйця? Щоб були красиві. Що означає свято Великдень? Великдень – таке свято. Що в цей день стало? Що люди святкують? Вони святкують Пасху. Як ви святкуєте Великдень? Ми печемо паски і ще ми яєчка, ми робимо яєчка, красимо дерев'яні, а справжні ми на них надягаємо ці бумажечки. Навіщо фарбувати яйця? У них вони живі. Що ж потім з яйцями це робити? Святити. А ви освячуєте паски? Так. А що означає це свято Великдень? Свято Великдень – це таке свято, коли Ісус Христос, коли Його гвоздиком прибили. А всі люди святкують це свято? Так. Як ви святкуєте Великдень? Ми печемо пасочки і готуємо багато страв. А які страви ви готуєте? М'ясні. А що означає свято Великдень? Це коли великий день. А що сталося в цей день? Ісус Христос воскрес. Ви освячуєте пасочки, ходите до церкви? А яйця фарбуєте вдома? Ні, не фарбуємо. Тільки пасочки печете?
Ні, ми купили. Ви вже купили посуд? Ти вже спробував? Так. Яка на смак? Смачна. А от ти їв колись, можеш сказати, там найсмачнішу паску? З чим тобі найсмачніша паска? З зернятками, от і з кольоровими. Ти вершечки любиш їсти?